Звати мене Христина Милинчук. Я проживаю у Львові, приїхала сюди зі Львова, і власне я є митцем. У Львові професійно займаюся художнім склом, маю майстерню і роблю такі ужиткові речі для дому, посуд, декор, а також такі мистецькі речі з художнього скла. Сюди приїхала на резиденцію мистецьку, і власне так, фактично і через війну трошки, і на резиденцію. І тут більше працювала вже як художник, малювала, бо такої нагоди у Львові не особливо маю, більше займаюся художнім склом, а тут прийшлось вже працювати в інших матеріалах. І, власне, коли приїхала сюди на резиденцію, було дуже складно вирішити, на яку тему я буду працювати, з якою темою, тому що емоції через події в Україні були дуже складними, було дуже важко себе взяти до рук, зрозуміти, що я хочу робити, себе якось зорганізувати, вибрати тему, але все ж таки вирішила, якщо я є в іншій країні і маю таку нагоду розказати про свою країну, то все ж таки присвячу цю виставку війні, Україні, розкажу про свою країну, що насправді відбувається, але методами художніми, зображальними. І це для мене було дуже важливо, бо я через засоби художні могла висловити і що я думаю, і що я відчуваю, а також тема моя була кордони, тема моя була однієї виставки. Іншої виставки тема була знаки, символи. Це я присвятила виставку такому захопленню у своєму краю. Я розказала про те, що нас ідентифікує як Україну, і це є також наші як націю, і це також є наші границі, тому що були порушені границі не тільки територіальні, але й особисто кожної людини. І я розказувала про традиції своїми роботами, розказувала про традиції, про ремесла, про те, що робить нас українцями. А це вже ж важливо.